Доброго дня, любі друзі. Сьогодні ми поговоримо про спекуляцію на ринку американських акцій. І на сьогодні та навіть на вівторок, тому що понеділок буде вихідний день у Америці, буде цікаво для нас спекулятивна купівля акцій компанії Apple відносно рівня, який ми бачимо тут на графіку денному, ось по червоному бару, по його максимуму. Вартість $184.95. Ми бачимо, вчора вийшло пробій цього рівня та закріплення вище за нього. Якщо сьогодні ситуація кардинально не зміниться, і якщо торгівля розпочнеться вище за цей рівень, десь, наприклад, по $186, то сьогодні можна буде подумати про купівлю, а якщо не сьогодні, то у вівторок, якщо нічого не зміниться. Ну і не забувайте про захисний ордер типу стоп-лос, який можна поставити або за рівень, ось за цей, наприклад, по 184.50, або за мінімальну вартість цього бара зеленого, наприклад, 183.70. Ну, а все це можна робити разом з компанією Gerchuk & Co., яка пропонує вам для цього дуже якісні торгівельні умови. Тож, торгуйте за своєю торговою системою, і все буде добре. До побачення, і хай щастить!